Західноукраїнську туристичну виставку фестиваль у Тернополі проводять вже вп'яте. Аби представити туристично-рекреаційний, санаторно-курортний потенціал Західної України, створити можливість безпосередньо познайомитися з туристичними місцями Тернопільщини. Приїжджають до нас більше 12 областей України, тобто це хороший на сьогодні, такий, можна сказати, показник. Крім того, до нас приїжджають делегація з Польщі, Українсько-польська туристична палата при консульстві Польща у Львові, які працюють, делегація, яка буде очолювана президентом даної палати, і крім того, будуть задіяні туристичні фірми. У нас буде делегація з Придністровської Молдавської Республіки, будуть представники іспанського турбізнесу, власне, за рахунок зв'язками з товариством «Україна-Іспанія». Є зацікавлення, що тішить, є зацікавлення Словаччини, Італії, Португалії, Австрії. Вони не готові ще, скажімо, цього разу сформувати делегації, але я думаю, що діалог вже розпочався і ми будемо спільно працювати в цьому напрямку. Бо, власне, щоб Тернопілля відкривати світові, а не тільки Україні. Учасники та гості туристичної виставки фестивалю зможуть ознайомитися з інвестиційними проектами та комерційними пропозиціями в галузі туризму та рекреації, в тому числі туристичними комплексами, проектами з розбудови інфраструктури. Заходи дають свої, тобто ще раз наголошую, що якщо сидіти і нічого не робити, то нічого не отримаємо. Звичайно, ми би хотіли значно більших показників, значно більших можливостей в туристичному розвитку і міста, і області, але маємо певні обмеження і внутрішні, і зовнішні, які, на жаль, не завжди сприяють цьому, щоб туристи подовше залишалися у Тернополі чи в області і приїжджали побільше в наше місто. Але ми, ще раз наголошую, відкриті до всіх і ласкаво запрошуємо всіх в місто і в область. Крім презентації туристичної привабливості Західної України та Тернопільщини, зокрема, на виставці фестивалі місцеві ресторани ділитимуться рецептами фірмових страв. Народні умільці даватимуть майстер-класи. Відбудеться фестиваль ковальства та гончарства. Тернополяни та гості міста зможуть побачити демонстраційний показ мод середньовічних та національних костюмів різних регіонів України. Урочисто відкриють виставку в неділю 19 травня о 14-й годині в парку імені Тараса Шевченка у Тернополі.